Сигнал «Вау!» – загадка зі глибин космосу. Уявіть собі, глибока ніч, тиша, чутне тільки тихе гудіння обладнання. Десь у серці Огайо гігантський телескоп, спрямований у безмежну чорноту космосу, слухає. І раптом серед цього космічного хору з'являється він. Короткий, інтенсивний, абсолютно несподіваний. Сигнал. Сигнал, який змусив одного астронома вигукнути «Вау!», тобто «Ого!», і назавжди змінив наше уявлення про можливе. Невже ми отримали повідомлення з космосу? Сигнал «Вау!» – це не просто радіоімпульс. Це найсильніший і найзагадковіший сигнал, будь-коли зафіксований людством, який досі залишається однією з найбільших таємниць Усесвіту. Упродовж 10 років він бентежив уми науковців, розпалював уяву мільйонів і змушував нас замислюватися, чи самотні ми у цьому безмежному просторі. Приготуйтеся зануритися у космічний детектив, де головний герой – це невидимий імпульс, а ставки – доля всього людства. Наша історія починається в серпні 1977 року в обсерваторії університету штату Огайо, де розташований радіотелескоп Big Ear – «Велике вухо». Він був цілком присвячений амбітній місії SETI – пошуку позаземного розуму. Його завдання полягало в тому, щоб слухати, вловлювати найтихіше шурхотіння зі глибин космосу, яке могло би свідчити про існування інших цивілізацій. 15 серпня 1977 року Big Ear сканував ділянку неба в сузір'ї Стрільця. Це був рутинний процес, тисячі годин записів, які потім аналізували вручну. Саме це й виконував Джері Ейман, астроном-волонтер, який переглядав роздруківки з комп'ютера IBM 1130. Ці роздруківки були вікном у космос, адже відображали інтенсивність радіосигналів, які надходили з різних частот. І ось серед монотонних рядків цифр його погляд зачепився за щось неймовірно. Послідовність 6 EQ UJ 5. Для непосвячених це здавалось би безглуздим набором символів. Але для Еймана, який знав систему кодування інтенсивності сигналу, це було мов удар блискавки. 6 означало інтенсивність у 6 вищу за фоновий шум. І в 14, Q у 26 разів вищу. U у 30-ро, J у 19-ро, а 5 у 5-ро вищу. Це був не просто сигнал, це був сплеск, який у 30-ро перевищував звичайний фоновий шум. Такого Big Ear ще ніколи не фіксував. Ейман, вражений і не мігши надивуватися, обвів цю послідовність червоним чорнилом і на полях роздруківки написав одне слово – «Вау!». Так народилася легенда. Цей вигук, який висловлював щирі подиви захоплення, назавжди приклеївся до сигналу, давши йому його знамените ім'я. Що ж робило цей сигнал таким унікальним? По-перше, його вузькосмуговість. Він був зосереджений на дуже вузькій частоті – 1420-4556 МГц. Ця частота особлива, оскільки вона надзвичайно близька до частоти випромінювання нейтрального водню – 1420-4058 МГц, найпоширенішого елементу у Всесвіті. Ще 1959 року фізики Філіп Моррісон і Джузеппе Коконі припустили, що будь-яка позаземна цивілізація, яка прагне встановити контакт, могла б використовувати саме цю частоту. По-друге, його інтенсивність. Сигнал був у 30-ро сильнішим за фоновий шум. Це відкидало більшість природних джерел, які зазвичай випромінюють набагато ширший спектр частот із меншою інтенсивністю. По-третє, його тривалість і часова варіація. Big Ear сканував певну ділянку неба упродовж 72 секунд. Якби сигнал був безперервним і надходив із одного джерела, то його інтенсивність мала поступово зростати упродовж перших 36 секунд, досягаючи піку, а потім поступово спадати. Саме так і поводився сигнал «Вау», ідеально відповідаючи очікуванням від сигналу, який надходить із віддаленого стаціонарного джерела. І нарешті відсутність модуляції. Сигнал здавався немодульованою безперервною хвилею, що також указувало на його штучне походження, оскільки природні джерела рідко випромінюють такі чисті сигнали. Всі ці характеристики робили сигнал «Вау» ідеальним кандидатом на те, щоб бути першим справжнім повідомленням від позаземної цивілізації. Науковий світ був у захваті та водночас у глибокому розпачі. Адже, незважаючи на всі ці спроби, сигнал більше ніколи не повторювався. Це стало початком 10 років пошуків, гіпотез і розчарувань, які лише поглиблювали таємницю сигналу «Вау». Найпривабливішою, звісно, була гіпотеза позаземного розуму. Вона ґрунтувалася на логічних припущеннях.
Частота 1420 МГц, так звана воднева лінія, це фундаментальна константа Всесвіту. Водень – найпоширеніший елемент, і його випромінювання на тій частоті – це природне явище. Тому будь-яка розвинена цивілізація, яка прагне встановити контакт, могла б обрати саме цю частоту як універсальний маяк. Сигнал ВАУ ідеально відповідав цим критеріям. Однак відсутність повторення сигналу ставила під сумнів цю оптимістичну версію. Якщо це було повідомлення, то чому воно було таким коротким? І чому його більше ніколи не надсилали? Ці запитання залишилися без відповіді, тож науковці взялися за пошуки прозаїчних пояснень. Однією з перших альтернативних гіпотез стала гіпотеза комет. 2016 року астроном Антоніо Паріс припустив, що сигнал ВАУ міг бути спричинений водневими хмарами, які оточують комети. Ця теорія здавалася привабливою, оскільки пояснювала короткочасність сигналу і його частоту. Проте цю гіпотезу швидко і рішуче спростувала наукова спільнота. Головний аргумент проти полягав у тому, що комети не випромінюють на частоті 1420 МГц із такою інтенсивністю, як сигнал ВАУ. Крім того, водневі хмари комет мають набагато ширший спектр випромінювання, ніж вузькосмуговий сигнал. Джері Ейман сам був серед тих, хто рішуче відкинув цю теорію. Наступною категорією гіпотез були земні джерела. Може, це була якась невідома земна перешкода? Супутники, літаки, наземні радіопередавачі. Все це могло б генерувати радіосигнали. Однак Big Ear створили таким чином, щоб мінімізувати вплив земних перешкод. Окрім того, характеристики сигналу – його вузькосмуговість, висока інтенсивність і точна відповідність 72-секундному вікну спостереження робили земне походження вкрай малоймовірним. Упродовж 10-річ сигнал ВАУ залишався нерозгаданою головоломкою. Проте наука не стоїть на місці, тож минулі роки принесли нові вельми переконливі гіпотези, які, можливо, нарешті проливають світло на цю загадку. Однією з найперспективніших стала гіпотеза, яку висунули дослідники з обсерваторії Аресібо. Вони припускають, що сигнал ВАУ міг бути викликаний раптовим спалахом водневої хмари, стимульованою потужним джерелом випромінювання. Наприклад, спалах магнетара – нейтронної зірки з неймовірно сильним магнітним полем. Магнетари відомі своїми раптовими надзвичайно потужними викидами рентгенівського і гамовипромінювання. Якщо такий спалах досягне водневої хмари, то може спричинити явище, відоме як мазерний спалах. Це мікрохвильовий аналог лазера. Мазерний спалах – це коли атоми водню у хмарі під впливом зовнішнього випромінювання починають випромінювати світло синхронно, підсилюючи одні одних. Це створює надзвичайно інтенсивний, вузькосмуговий пучок радіохвиль, який може бути спрямований у певному напрямкові. І ось тут криється ключ до розгадки сигналу ВАУ. Адже ця гіпотеза чудово пояснює всі спостережувані властивості сигналу. Звісно, ця гіпотеза й досі предмет наукових дискусій, який потребує подальших досліджень і підтверджень. Конкретні деталі фізики, які керують такими потужними мазерними спалахами, ще не зрозумілі достоменно. Проте вона дає нам набагато повніше і логічніше пояснення, ніж будь-яка попередня теорія. Це свідчить про те, що Всесвіт набагато складніший і дивовижніший, ніж ми можемо собі уявити, і що всі цікаві таємниці у нас, як у людства, лише попереду. Навіть якщо сигнал ВАУ виявиться природним явищем, його вплив на науку, культуру і наше уявлення про місце людства в Усесвіті неможливо переоцінити. Упродовж 10-річ він був маяком надії для тих, хто вірив у існування позаземного розуму і потужним стимулом для розвитку програми SETI. Сигнал ВАУ став своєрідним золотим стандартом для пошуків позаземного розуму. Він показав, наскільки несподіваними і унікальними можуть бути сигнали і підкреслив важливість постійного моніторингу неба. Після ВАУ науковці взялися за опрацювання досконаліших методів аналізу даних, пошук тонких ознак штучного походження сигналів, а також привчилися зважати на можливість рідкісних неповторюваних подій. Програма SETI отримала новий імпульс, і хоча прямих доказів позаземного розуму досі не знайшли, пошуки тривають із новою енергією і використанням передових технологій. Сигнал ВАУ залишається потужним нагадуванням про нашу нескінченну допитливість і прагнення розгадати таємниці космосу. Він продовжує надихати науковців, астрономів і мрійників на всьому світі. І хоча ми, можливо, розгадали його природу, головне питання залишається відкритим, чи самі ми в цьому безмежному просторі. Якщо вам сподобалася ця космічна пригода і ви б хотіли дізнатися, як сьогодні науковці шукають докази існування інопланетян, то напишіть про це у коментарі. Обов'язково зробимо про це випуск. До нових зустрічей!